час здавалося зло непереможне. Воно захоплювало позицію за позицією. Зрада і корупція стали ознакою часу. В цей вирішальний момент ми проїхали всю країну і відродили віру людей у власні сили. Ми не дозволили злу позбавити нас майбутнього. Президент відчув підтримку народу і розпустив Верховну Зраду. Ми примусили політиків об'єднатися, щоб крок за кроком творити нову країну. Настав час змін. Правда переможе. Юрій Луценко.